підтверджувати інвалідність. Ветерани російсько-української війни Юрій Лазаренок та Георгій Бобенко з Кам'янського Дніпропетровської області організували збір коштів для ЗСУ у Тернополі. На театральному майдані вони показали трофеї, привезені з фронту. Тут є використана на передовій зброя, яку їм передали українські військовослужбовці, розповідає Георгій Бобенко. Це американський «Стінгер». З нього під Горлівкою підбили Су-25. Також ветерани привезли речі російських військових. Володю ми придумали у Вінниці, а повісили його вже в Тернополі. Такі виставки чоловіки роблять у різних містах України. Під час них збирають гроші на автомобілі та квадрокоптери захисникам. Вони вже зібрали понад 10 тисяч євро. Це приблизно 400 тисяч гривень, каже Юрій Лазаренок. Ми вже об'їздили Дніпро, Кременчуг, Кропивницький, Полтава, Суми, Чернігів, Львів. Юрій Лазаренок розповідає, він воював з 2014 року. Каже, восени минулого року отримав поранення. Тепер за станом здоров'я не може повернутися на фронт. Три місяці тому організував перший збір у Кам'янському. Побратим наш з нашого міста, Карен Лалаян, попросив Мавіка. У нас там трохи грошей було зібрані в соцмережах. І мій побратим Андрій Іванович, ось він, попросив мене, давай станемо у нас в Кам'янському, позбираємо кошти. Я не сподівався, що буде такий резонанс. Ми за 5 годин зібрали 34 тисячі гривень. Георгій Бобенко пішов на війну добровольцем у 2015-му. Три місяці тому його звільнили зі служби через вік. Він розповідає, у Тернополі виставка триватиме 3 дні. Я, відверто кажучи, не очікував такого відношення від людей. Нас у всіх містах зустрічають з повагою, з позитивом. Підходять переселенці, у людей сльози на очах, хлопці – тримайте кошти, допомагайте хлопцям, ми хочемо швидше повернутися додому. Зробила донат для захисників Катерина Хохлюк. Ну, я не можу пройти повз, знаючи, скільки людей гине кожного дня, і цивільних, і військових. І саме основне, що ми маємо розуміти, що якщо не ми, то вони. Також долучилася до збору Христина Татарин. Я взяла за звичку собі кожного разу, коли лунає повітряна тривога, я закидаю 5 гривень, 10 гривень, скільки є на карті, тому що я вважаю, це якось така звичка формує громадянську позицію, громадянську свідомість. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.